Купив розрекламовану овочерізку з AliExpress. 300 гривень вона там коштує, китайці так її показали гарно, а як вона працює, зараз Петрович вам покаже насправді. 300 гривень не такі вже й великі гроші, головне, щоб воно працювало. Показую, провертаєте ручку і воно фіксується до поверхні. Так, фіксуємо, далі вставляємо вверх. Дивіться, він також фіксується, бачите, ось тут є пазик, раз, і зафіксувався. Три насадочки по комплекту, дешевенькі такі, але ж 300 гривень. Що ви хочете? Далі. Тут є також на ручці ось такий фіксатор, язичок, бачите, ось там. Вставляєте, фіксуєте, і будь ласка. Це має бути в рази легше, ніж терти руками. Пробуємо. Трохи рухається ось тут, але я думаю, якщо обережно ось так терти, ось так виглядає морква після цієї терточки. Можливо, шкіра була занадто груба, не знаю, я її просто не чистив. Ось так взяв, помив і для тесту, я думаю, що в самий раз. Капусточка молоденька з городу, город називається АТБ, пробуємо. Чи буде воно ця штука робити салати? Да, щось там робить. Чомусь воно починає зажовувати, тобто грубу шкіру потрібно щищати. Так, дивіться, салатик з огірочків. Може бути? Я вважаю, що може. Не знаю, яка насадка під цибулю, але спробуємо ось цю. Ой, цибулька хороша, сльози вже йдуть. Да, може бути, може бути. Да, дивіться, раз, два і все. Та, йо-моє, все легко і просто. Що мені подобається? Цибуля так ріже очі, що просто страшне. Да, тут трохи срач, бо я ж знімаю, все показую швидко, що це все собі раз взяв, промив. Ну, бляха, все доволі легко і просто. Щоб вам було цікавіше, купив ще ось таку штуку. Також коштує 300 гривень. Ще не розпаковував, не дивився. Так, дивіться, тут якісь насадочки є різні. Також подивимося, як вони працюють. Це що таке? Це якесь більше схоже для знаряддя, для питок. Ну, я так думаю, сюди насаджується картопелька і можна її чухати. Так, по комплекту ще йде якась насадочка, подивимося. Можливо, дійсно ця буде класна штука. Сюди кудись ручка вставляється. Ага, ручка вставляється от сюди. І це навіщо? А це, походу, для картоплі. Я таким навіть ніколи і не чистив. 6 насадок по комплекту. Це, напевно, для картоплі на деруни. Це для картоплі, щоб смажити. Морква по-корейськи товстіша, тонша. І 2 леза під шинкування капусти, кабачків, огірків під різну товщину. Кулінар Петрович, мене вже ті тести інструментів просто задовбали. Тому хоча б трошечки урізноманітнити. Так, і що? Кулінар з Петровича такий, бляха, як його почистити? От як? Як його можна почистити, як тут штирі, а тут просто лезе, і пальцями це не зробиш. Коротше, ось цією штукою було мені якось простіше, да. Ану, дивимося, що там? З кабачком має бути все набагато простіше. Ну, головне, пальці не підсунути. Да, в принципі, непогано, непогано робить. Я спочатку прибирав, щоб це було все гарно в кадрі. Щоб стільниця була чиста. Але ж хто прибирає, коли він готує? Ніхто, правда? Дивимося. На салатик. Може бути? Однозначно може. Так, що я вам скажу, що якщо такий кулінар Петрович візьметься готувати на ось цій штуці, то срач на кухні гарантований. Але дивіться, морквичка як має бути. Як ним чистити? А ні, дивіться, щось там чистить, да? Йо-моє, та це ж так просто, да? Китайці, де ви раніше були, бляха? Треба було брати, да? Ну щось воно вже залипло і ніби не чистить. А ні, чистить. Все, та, Петрович тепер буде постійно собі картопельку чистити, бо це ж інколи так буває, впадло. От хочеш картопельки, а почистити впадло.
А тепер собі взяв ось цю приблуду. Вона мені чомусь саме більше подобається з того всього. Та, йомаю, дивіться. Легко і просто все. Петрович зараз собі картопельки начистить і наварить. І що, навіть працює? Да, навіть працює. А ну, глянемо. Да, навіть працює, уявляєте? Остання насадка, і будемо завершувати цей звездець. Так, картопелька має бути гарна. І все це діло треба брати ось цю штуку, і напевно ось тако. А то пальців не стане. Як правильно нею користуватися? Все? Все, да, дивимося. Що вийшло? Йомаю, прикольно, прикольно, посмажити би ось такої картопельки. Ну, було би топчик. Що я вам скажу, любі мої глядачі? То таке, то робочий процес, не звертайте уваги. Найбільше з цього всього мені сподобалася ось ця штука. Я навіть і не думав, що картопельку можна чистити настільки швидко. Це ж раніше так було впадло її почистити, а тепер собі взяв, раз-раз почистив і не парися. Якщо брати ось цю штуку за 300 гривень і цю, то я би краще купив ось це. Мені чомусь нею зручніше і безпечніше. Тут постійно думаю, щоб десь не обхати пальці, а з цією штукою не завжди все воно круто виходить. Тобто не під всі продукти вона чомусь мені підходить. Щоб ви собі мали на увазі, я вам показав, як працюють ці дві овочерізки за 300 гривень. Ця така прикольніша тут є і друшлачок, можна макарончики процідити, хоча усі всі леза, вони тупі. Петровичу, як завжди, за старання величезні вподобаючки, старався, дивіться, скільки салату зробив, шкода, що нема свиней, а так прийдеться викинути в сміття. Всім дякую і до побачення.